Добрий день, шановні долиняни, шановні друзі. Як і домовлялися вчора, позавчора, продовжую інформувати вас про ситуацію в сфері охорони здоров'я та боротьби з коронавірусом. Найперше, хороша новина. Отже, тести, про які вже говоримо тиждень, прилетіли з Китаю до Києва. Вчора ми всі бачили, як вони відгружалися в обласні центри. Сьогодні тести приїхали до Івано-Франківська, і за інформацією дам, до кінця дня, до кінця робочого дня чи календарного дня вони мають бути доставлені у всі районні центри і всі профільні лікарні. Це добра новина. Щодо хворих у Долинській лікарні. Зі слів головного лікаря пана Мирослава Калюка, стан двох пацієнтів, про яких ми згадували вчора, залишається стабільно важким. Результатів досліджень, їх аналізів поки що немає з Києва. Думаю, що це проблема в тому, що зараз збільшився потік аналізів хворих, підозрюваних, і відповідно ми чекаємо на інформацію з Києва. За останню добу, це хороша новина, нових важких поступлень зі слів керівництва лікарні не було. Натомість в цілому у державі і в області ситуація погіршується, і в всіх обласних центрах та сама історія, ми бачимо це з офіційних джерел, засобів масової інформації. Але реальну картину ми з вами почнемо бачити тоді, коли почнеться таке тотальне тестування всіх пацієнтів підозрюваних. Щоденну інформацію про хворих, яку ми давали попередні дні, рішенням штабу, тобто регіонального штабу з надзвичайних ситуацій, який вчора засідав в першій годині, ми були учасниками цього селектору, вчора було зобов'язано усі медичні заклади в області надавати інформацію виключно до обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України, тобто, котрим керує новопризначений уже головний державний санітарний лікар пан Руслан Савчук. Вони і тільки вони уповноважені перевіряти цю всю інформацію і щоденно їх оприлюднювати на своїх сайтах. Тепер кілька слів про важливий розділ, який ми вже почали, над яким ми почали працювати, це дезінфекція в місті. Вчора, як і анонсувалося, відбулася доволі продуктивна нарада з членами оперативного міського штабу з надзвичайної ситуації. На цій нараді, як ви вже бачили з передньої інформації на моїй сторінці, були присутні керівники управлінських компаній, тобто ЖЕКів, наших приватних ЖЕКів, керівник нашого місцевого підрозділу МНС, місцевого лабораторного центру, пан Роман Мельник і Петрушка Михайло Васильович, і керівники наших структурних підрозділів, тобто управління житлово-комунального господарства і КП «Комунгоз». Створена, за результатами цього створена робоча група, яка буде займатися цим проєктом. Керівником цієї робочої групи є заступник міського голови Гаврилки Руслана Ігорівна. Вчора ми проаналізували і сьогодні вже підвели риску відносно потреби в ресурсах, їх потрібно багато. З розрахунку на всі багатоповерхові будинки, а їх більше 100, тобто там є величезний перелік. Ось в мене є тут коротенька довідка, потрібні нам 30 штук розпилювачів, взуття, халати поліетиленові, окуляри, респіратори, нам потрібні рукавиці, нам потрібні фільтри до респіраторів, нам потрібно багато розчину гіпохлориду, ну і нам потрібні транспорт для того, щоб возити людей. Але найбільша проблема у нас навіть не в цьому, тому що це все можна придбати за кошти міського бюджету, але проблема в людях. Значить, пораховано, що більше 100 будинків багатоповерхових в нашому місті, більше 300 під'їздів, ну і кількість сходових кліток близько 1500. І тому для того, щоб забезпечити одночасний хлорування, дезінфекцію усіх багатоповерхових будинків, нам потрібно близько 30 людей. Нас немає цих людей. І, звичайно, я сьогодні, користуючись нагодою, закликаю всіх бажаючих. Ну, в основному це моє звернення до хлопців, до чоловіків, тому що це потрібно працювати з хімічними засобами, воно потрібно ранці носити, тобто це і важко, воно вагу має відповідно. От, тому прохання зголошуватись до наших комунальних служб, до Конгоспу, до ЖЕКів, можна в міську раду і можна тут додатку до цього відео буде анкета, де ви можете заповнити і заявити про своє бажання працювати. Ця робота буде оплачуватись і я думаю, що ми вже цього тижня почнемо. У нас є вже кілька добровольців,
людей, які зголосилися до кінця тижня, невеличка бригада вже почне працювати по дезінфекції нашого житлового фонду. Принагідно хочу подякувати пану Тарасу Богачову за безкоштовну оренду, можливість безкоштовної оренди 6 розпилювачів, які в них є на їхній установі. Крім того, силами місцевого підрозділу надзвичайних ситуацій буде здійснюватись дезінфекція місць загального користування у місті. Тобто це парковки, стоянки, зупинки, тротуари, дитячі спортивні майданчики, ну вся загальноміська інфраструктура. Далі, кілька слів про роботу транспорту. Ви знаєте, що кілька днів тому ми припинили роботу громадського транспорту, а натомість ми запустили роботу транспорту по забезпеченню підвозу медичних працівників. Такі маршрути вже опрацьовані і працюють кілька днів. Лоп'янка, Грабів, Долина, центральна районна лікарня. І Якубів, Солоків, центральна районна лікарня. Це ми перекрили за рахунок наших шкільних автобусів. З сьогоднішнього дня, за моїм розпорядженням, ми уклали договори і нас почали їздити автобуси по 3 додаткових рейсах. Там, де є люди, де проживають наші медичні працівники. Це Пшеничник, Новошин, Вигода, Кропивник, Мізонь, Долина, лікарня. Це Раків, Надіїв, Долина, лікарня. І це Болехів, Гошів, Тяпчик, Нижолука, центральна районна лікарня. Це дуже важливо, оскільки це було таким питанням невирішеним. Зараз практично щоденно зранку о 7.15 ці автобуси приїжджають до місць посадок, привозять медичних працівників до лікарні, забирають зміну, яка відпрацювала, відвозять назад до місця їхнього проживання. І так щоденно, без вихідних. Крім того, до мене телефонує багато людей, жителів міста, району, котрі звертаються з тим, щоб... котрі не є працівниками наших медичних установ, але працюють і обслуговують, так би мовити, сферу, критичну сферу. Це аптеки, це швейні підприємства, ну, крім підприємства «Карнафти», звичайно, чи підприємства, які газового комплексу, де є свої транспортні можливості, де працюють вахтові автобуси. Отже, ці люди звернулися з тим, щоб їм дати можливість користуватися транспортом. Ми, звичайно, погоджуємося на такі, бо це потрібна річ, і прошу вас зголошуватися до міської ради, дзвонити сюди, писати. Ми будемо формувати ці списки, давати відповідні завдання водіям для того, щоб вони могли вас забирати з собою попутньо разом із медичними працівниками і доставляти до долини. Дуже важливо, друзі, аби об'єкти торгівлі і виробництва, які є критичними в сьогоднішній ситуації, не зупинялися, працювали. Дуже шкода, от вчора було прийнято рішення, сьогодні закрився великий наш супермаркет «Суперсам». Нічого доброго в цьому, звичайно, немає. Ми поважаємо рішення власника і рішення трудового колективу. Але, звичайно, якщо кожного дня буде закриватися якийсь магазин продуктовий чи аптека, нічого доброго в цьому немає. Тому ми з вами всі, як громада, маємо пам'ятати про це, дбати про це, шанувати працю цих людей, які працюють щоденно, працю цих власників, які ризикують. І, звичайно, ми маємо пам'ятати про те, що це є критична інфраструктура, і без неї життєдіяльність міста є під великим питанням. Мова йде про, в першу чергу, медичних працівників, мова йде про продавців. Це ті люди, які працюють щоденно, які є в зоні ризику, так би мовити. Це є касири, це є водії, це поліцейські. Це працівники благоустрою, електрики, пожежники, хлібопекарі, це водоканал, це енергетики, це комунальники. Я, можливо, когось забув, але насправді це є вичерпний перелік людей, які ми сидимо з вами вдома, так, працюємо вдома, там, в дистанційному режимі і так далі, а ці люди щоденно виходять на роботу, контактують з великою кількістю людей і, звичайно, вони під великою небезпекою зараження коронавірусом, іншими болячками. Тому я звертаюся до керівників цих установ, до власників з проханням подбати про здоров'я, безпеку своїх працівників, цих людей. Про засоби гігієни, про засоби індивідуального захисту, про, звичайно, умови праці і оплату гідну, ну і, звичайно, про все, що потрібно для того, щоб забезпечити їхню роботу. І сьогодні ми в себе в міській раді, дбаючи, знову ж таки, про тих людей, які тут працюють, які приходять до нас, відвідувачі до нас приходять, не так багато, як раніше, але вони є.
І ми їх обслуговуємо, ті, хто займається критичними питаннями, є, звичайно, працівники ЦНАПу, громадської приймальні, в режимі додзвону, в режимі диспетчера вони виходять. Якщо там дійсно є ситуація критична, терміново ми розглядаємо ці документи і виносимо відповідні рішення. Але я, повертаючись до теми сьогоднішнього дня, скажу, що кілька днів тому ми придбали такий електронний градусник-пістолет. Ви бачили, може, як ним користуються у світі і в інших установах. Цей прилад, цей електронний градусник дозволяє на відстані безконтактно вимірювати температуру людини. Сьогодні наш працівник черговий, який працює внизу в Білому домі, на перепості людей, він сьогодні почав застосовувати цей прилад до всіх, хто перехожих, хто приходить, і працівників цієї установи. І я вам скажу, що от після обіду була інформація про двох людей, яких була підвищена температура. Отже, відповідно цих людей ми скерували до сімейного лікаря. Відповідно вже до рекомендації сімейного лікаря ця людина або пройде обстеження, або буде на самоізоляції. До чого я веду? Міська рада, ми виходимо з такою ініціативою, ми готові купити для кожної тої установи, яку я перелічив, які працюють у сфері критичної інфраструктури, це лікарні, звичайно, це відділи освіти, це всі публічні установи, це маркети, це великі аптеки. Тобто для всіх придбати, для наших сільських установ придбати по одному такому електронному градуснику. Але при такій умові, що ви, шановні керівники, організуєте безперервне вимірювання температури на вході і на виході людей. Тобто ви маєте поставити людину, яка буде стояти на вході до вашої установи і перевіряти температуру чи клієнтів, чи пацієнтів. Це те, що ми можемо зробити сьогодні. Звичайно, якби в нас було мільйон тестів, ми б могли протестувати всіх жителів нашого міста. Але сьогодні такої можливості немає. І те, що ми можемо зробити, ми можемо щоденно просто вимірювати температуру відвідувачів. І тим самим, звичайно, в якійсь мірі убезпечити і цих людей, в яких виявиться температура, і тих, хто працює на обслуговуванні цих людей. Якщо говорити про безпеку лікарів і пацієнтів, то сьогодні, повертаючись до теми коштів, до теми програми, яку ми прийняли, міська рада вчора перерахувала 1 100 000 до районного бюджету, ці кошти потрапили на рахунок районного бюджету, і сьогодні вони мають потрапити вже на рахунки багатопрофільної лікарні і нашої первинної медицини. Крім того, сьогодні готуються документи, і ще 450 тисяч, які потрібні для закупівлі обладнання, теж підуть у сферу медицини. Скажу, що це потрібна річ, і ці кошти лікарі чекають, тому що за ці кошти мають бути придбані і засоби захисту, і дезінфекції, і тести, реактиви, і медикаменти, і витратні медичні матеріали, і кисень, і спирт, тонометри, фонедоскопи, термометри, бактерицидні лампи, аналізатори, кисневі концентратори і так далі. Тобто все необхідне обладнання, яке ми маємо використати на першому етапі цієї ситуації. Я хочу сказати, що вчора, коли до нас в лікарню поступили двоє важкохворих, була реально відтестована ситуація, ми побачили слабкі місця в нашій лікарні. Відповідно, зрозуміли, що в нас практично немає потрібних костюмів для захисту, в першу чергу, персоналу, який буде задіяний на лікуванні, прийомі людей. Тому вчора почали шукати ці костюми. Зараз ми маємо розуміти, що зараз величезний дефіцит на ринку медичного обладнання і всього, що пов'язано з лікуванням. Але дякуючи нашому благодійному фонду, Лесі Мурель, зокрема, ми знайшли такі костюми у Львові, дякуючи спонсорам, які просто за готівкові кошти, це Роман Кидик і Ярослав Носович, придбали 22 такі костюми на суму 23 тисячі гривень. І вчора ж ці костюми були передані до центральної районної лікарні. Побіжно скажу, що збірка коштів – це важлива річ. І ми і вчора, і позавчора давали оголошення про таку збірку. У нас, як мешканців, є вибір. Ми сьогодні можемо, якщо ми маємо бажання допомогти фінансово нашим лікарняним установам, є можливість перерахувати на карт-рахунок чи на благодійний рахунок нашої багатопрофільної установи. Хтось, хто бажає, може перераховувати кошти на наші благодійні фонди. Слава Богу, їх уже кілька є. Вчора ми говорили про благодійний фонд громади. Сьогодні зранку я мав розмову із керівником фонду «Ти ангел»,
з паном Сабаном, який теж почав цю роботу по збірці коштів, який теж має замовлення від наших лікарняних медичних закладів. Тому кількість фондів зростає. Кому довіряєте, будь ласка, працюйте з тими фондами. Якщо знаєте людей, довіряєте їм, знаєте, що вони зроблять все за призначенням, знають, що вони прозвітуються перед вами, тоді, будь ласка, допомагайте і разом спільно вирішуйте ті питання, які стоять перед нашою медициною. Два слова про маски і матерію. Значить, дякуючи нашим волонтерам, які почали займатися пошиттям індивідуальним масок, це вже переросло в цілий рух, таких швейний рух, рух швеїв, якщо можна сказати таким чином. І зараз головна проблема – забезпечити матерію. Вчора, дякуючи контактам пані Лесі Мураль, було отримано 200 квадратних метрів тканини для масок. Так що, хто ще не задіяний, хто має швейні машинки, будь ласка, долучайтеся. Я принагідно дякую всім нашим жінкам, що зголосилися робити це на волонтерських засадах. Якщо завершити тему волонтерства, ми давали оголошення про те, щоб люди могли реєструватися. І вже в сьогоднішній день є 12 зареєстрованих анкет. Тобто 12 людей зголосилися допомагати у різний спосіб для потребуючих людей. У нас поки що немає зареєстрованих людей, яким потрібна допомога. Це насправді це дуже дивно. Ми зверталися і до громадськості, і до керівників ОСББ, і до депутатів міської ради, до всіх. Проте дайте, будь ласка, контакти. Ну, звичайно, це персональна інформація, але ми готові допомогти. Є 12 людей сьогодні вже, які зголосилися. Тому, будь ласка, подавайте таку інформацію. В першу чергу ще звертаюся до управління соціального захисту району і до пана Горошка, як керівника установи соціальної. Можливо, у вас є люди, які не охоплені увагою. Будь ласка, ми готові їм спільно допомагати. Ну і завершення скажу, що завтра відбудеться позачерговий виконком міської ради. І першим питанням ми будемо слухати інформацію про стан готовності медичної сфери до боротьби з коронавірусом. Виконком буде проходити в онлайн-режимі о 14 годині. Кожен з вас може в реальному часі подивитися, послухати перших керівників медицини, санстанції про те, що відбувається сьогодні в долині і в нашому краї. Дякую вам, будьте здорові і до завтра.